28 липня 2023 року. Український проєкт «День 77» у Shine Academy of Languages, Arts and Sciences. Олександр Пархоменко, Детеман, і я все сам. Мала мати два сини, дивно звалися вони. Трохи старший, я все сам. А молодший, Детеман. Я все сам, за кожне діло, брався радісно і вміло. Вчусь робити я все сам. Детеман же тільки хниче, та ще разом маму кличе. Я не вмію, де ти, мам? Я все сам сьогодні рано виремонтував старанно. Літаки і голубив. Детеман же тільки хлипав. І мені таке зробив. І сказала ніжна мати, так не гоже, детеман. Вчися, синку, я все сама, пробуй все робити сам. Дякую, Ейприл. Дуже добре, що ти змогла сфокусуватися, тому що Шайн тобі дуже-дуже заважав.